12 травня з нагоди дня народження Василя Степаника Прикарпатський університет святкує вже 77-му річницю. У межах цього дійства, незважаючи на погану погоду, у парку Шевченка відбувся науковий фестиваль. У рамках програми наукового свята викладачі, аспіранти, студенти університету продемонстрували цікаві експерименти, провели досліди та майстер-класи. Глядачі мали змогу побачити виготовлені своїми руками сонячні генератори, перетворення тепла в електрику, визначення якості навколишнього середовища та багато іншого. Сьогодні прийшли відсвяткувати і розділити свято Дня університету. Хочемо надихнути інших студентів, інших молодих людей, залучаємо до нас. Ми вирішили зробити сьогодні таку невеличку експозицію. Саме тому у нас представлені лицарі сьогодні, воїн УПА, воїн АТО. Насправді враження дуже позитивні, оскільки до нас підходили дуже багато людей, фотографувались. Франківчани змогли побачити, чим живе Франківськ, чим живе Прикарпатський університет, які в нас є здобутки, що в нас є нового. Це надзвичайно важливо для того, щоб показати, що ми не стоїмо на місці, ми завжди розвиваємося. Прийшло надзвичайно багато людей, люди дуже активні, цікавляться, задають запитання. Звичайно, на наступний рік хотілося б мати ще більше досягнень, ще більше, можливо, на міжнародній арені похвалитися тим, що не тільки Івано-Франківськ пишається своїми досягненнями, але і вся Україна пишається досягненнями Івано-Франківська. А з вами був студентський медіаблог ПНУ Медіа. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах та в Ютубі. Па-па!